12-та година в Україні. На інтері «Час новин» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Державний бюджет на наступний рік сьогодні зранку у парламенті представили урядовці. Що говорили Володимир Гройсман і міністри, зараз розпитаємо в Олександра Васильченка. Він на зв'язку зі студією. Олександре, добрий день, тобі слово. Вітаю, Олексій. Сьогодні під час години запитань до уряду Кабмін представив парламенті держбюджет 2018 року. Головний кошторис країни нардепам презентував міністр фінансів Олександр Данилюк. Він зазначив, що пріоритетами бюджету є децентралізація, підтримка реального сектора, економіки, медицина, оборона і будівництво доріг. Так, наприклад, тільки на освіту передбачили 218 мільярдів гривень, що на 18% більше, ніж минулого року. Вже другий рік поспіль – це не просто бухгалтерський кошторис, а інструмент розвитку і зростання, що закладає фінансування всіх основних реформ та інвестує в майбутнє покоління. Цей бюджет є реалістичним, збалансованим, прозорим, розрахованим на перспективу і таким, який містить чіткі пріоритети та дозволяє ефективно використовувати бюджетні кошти. В свою чергу прем'єр Володимир Гройсман зазначив, у держбюджет заклали гроші і на аграрів. Збираються фінансово підтримати середні і малі сільські господарства. Звернувся прем'єр і до парламентарів. Призвав нардепів якнайшвидше опрацювати держбюджет для того, щоб прийняти його вже наступного пленарного тижня. Також Гройсман сподівається, що голосування за держбюджет не буде таким самим, як за судову і пенсійну реформу. Важливим є те, щоб ми з вами на наступному пленарному тижні, не пізніше наступного вівторка пленарного, зробили все для того, щоб розглянути і схвалити пенсійну реформу України. Це дасть можливість нам ще, хоча і в останні дні, але встигнути в жовтні підняти українцям пенсії. Ми це зробимо, зробить це Міністерство соцполітики і Пенсійний фонд. Ми будемо працювати 24 години на добу, щоб кожен український пенсіонер із 9 мільйонів отримав перерахунок і підвищення пенсій. Після запитань до уряду нардепи продовжили обговорити поправки до судової реформи. Нагадаю, їх більше 4000, приймають їх вже четвертий день. Саме через це цього пленарного тижня так і не змогли перейти до обговорення пенсійної реформи. Олексій. Олександре, дякую вам. Це Олександр Васильченко, наш кореспондент. Сьогодні він чергує у Верховній Раді, куди внесли, де презентували сьогодні бюджет на наступний рік. Ідемо далі. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 16 обстрілів, здебільшого зі стрілецької зброї. Міномети застосували тільки на Луганщині. По українських позиціях в районі Кримського випустили 6 мін 82-го калібру. У штабі кажуть, що майже після кожної ворожої атаки військові відкривали вогонь у відповідь. І вже сьогодні бойовики здійснили 4 обстріли позиції сил АТО. Попри збройні провокації, українські військовики розміновують прилеглі до зони бойових дій ділянки. Лише за день на Маріупольському напрямі вони обстежили понад 4 гектари території, виявили і знешкодили 2 сотні вибухонебезпечних предметів. На Луганщині сапери разом із британськими фахівцями розміновують поля і ферми. За попередніми розрахунками, на цілковите очищення Донбасу знадобляться від 10 до 15 років. Україна хоче негайно обміняти заручників. Задля звільнення українців бойовикам навіть згодні передати майже у четверо більше осіб. Про це заявила представниця України у контактній групі Ірина Геращенко. Відповіді Москви та ОРДЛО поки що немає. Україна пропонує негайно здійснити звільнення. Нам вдалося встановити 88 наших заручників зі списку 144, де вони знаходяться. І ми готові передати задля їх звільнення 313 осіб, де це дозволяє українське законодавство ОРДО-ОРЛО. Сполучені Штати цілком підтримують Україну у питанні розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це після зустрічі з Дональдом Трампом повідомив Петро Порошенко. Переговори американського і українського президентів тривали годину. Про що вони розмовляли, розкажемо далі. У небі гелікоптери, на землі кордони силовиків. Дональд Трамп запросив українського колегу у свою тимчасову резиденцію в готелі у центрі Нью-Йорка.
Перемовини між двома президентами проходили у широкому складі. Окрім Дональда Трампа, з американського боку усі найвищі чини країни. Віце-президент Пенс, держсекретар Тілерсон, радник з нацбезпеки Макмастер та спецпредставник з питань України Волкер. Я дуже радий бачити сьогодні президента Порошенка. Ми вже зустрічалися раніше в Білому домі, і після тієї зустрічі ви досягли великого прогресу. Відзначу, що Україна не найкраще місце для життя, але вона з кожним днем стає кращою. Я чув дуже гарні відгуки. Розмова тривала цілу годину. Найважливіше питання – введення миротворців ООН на Донбас. Важлива позиція, що Сполучені Штати Америки повністю підтримали пропозиції України, мої пропозиції, які були озвучені ще в 2015 році щодо розміщення на сході України, на окупованій території миротворців з мандатом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Я підкреслюю і наголошую української позиції, яка передбачає мандат на всю окуповану територію на сході України, включаючи неконтрольовану ділянку україно-російського кордону. Багато часу приділили і темі військової допомоги. Втім, поки що постачання летального озброєння – питання відкрите. Невідомо, коли Трамп підпише відповідне рішення Конгресу і в яких обсягах його постачатимуть Україні. Я можу сказати, що зустріч, яка тривала годину, була надзвичайно продуктивна. Ми відчули справжнє плече нашого друга і партнера. І можу сказати, що я, як президент, надзвичайно задоволений поточним, безпрецедентним рівнем співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки. Після зустрічі з Трампом Петро Порошенко зустрівся з генсеком ООН Антоніо Гутерешем. Обидва дійшли згоди, що миротворча місія ООН, яку планують відправити на Донбас, має бути запроваджена на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування. Порошенко також закликав ООН приєднатися до процесу звільнення заручників. Катерина Кравець, Дмитро Ановченко, новини телеканал Інтер. Із Нью-Йорка Петро Порошенко вирушив до Канади. Там президент візьме участь у церемонії відкриття ігор нескорених, де вперше змагатиметься українська збірна ветеранів АТО. Програмою візиту також передбачені зустрічі з прем'єр-міністром країни Джастіном Трюдо і міністром закордонних справ Христею Фріланд. І знову в Україну. Аномальний град розміром із м'яч для гольфа випав на Житомирщині. Негода вирувала напередодні ввечері. Усього за півгодини встигла наробити лиха у Бердичеві і у передмісті Житомира. Потрощені автівки, дахи будинків, вікна пообривало лінії електропередач. Ремонтні бригади зараз відновлюють енергопостачання в 7 населених пунктах. Користувачі соцмереж виклали фото і відео в інтернеті з коментарями на кшталт «Із неба ніби каміння летіло». У Дніпрі цієї ночі сталася масштабна пожежа. Дощенту вигорів ресторанний комплекс. Спалахнуло близько 3-ї години. Спершу вогонь охопив 2 альтанки і головний корпус ресторану. Загалом близько 600 квадратних метрів. Гасити полум'я прибули 10 пожежних машин, понад півсотні рятувальників. Займання ліквідували тільки о 7-й ранку. Постраждалих немає. Що саме спричинило пожежу, зараз з'ясовують слідчі. 17-річних підлітків упіймали на торгівлі зброєю в Сумах. Правоохоронці вийшли на них під час оперативної закупівлі. Двоє хлопців призначили зустріч на околиці міста. Одразу після передачі грошей зловмисників затримали і доставили у відділок. Під час обшуків у неповнолітніх виявили пістолет ТТ і 2 пістолети закордонного виробництва, перероблені під бойові патрони. А ще ніж і значну суму грошей. За незаконний збут зброї їм загрожує до 7 років позбавлення волі. На даний час задокументована причетність до вказаного злочину поки що двоїх неповнолітніх місцевих мешканців, яким 17 років. Щодо розподілу ролей, один займався придбанням та подальшим розповсюдженням, а один займався переробкою вказаної вогнепальної зброї. На 300 тисячах доларів хабара погоріли судді у Дніпрі. Щоб уникнути звинувачень у корупції, двоє працівників Кіровського районного суду міста задумали дати гроші не кому-небудь, а самому очільникові спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назарові Холодницькому.
Їх затримали під час передавання частини суми – 50 тисяч доларів. Нині правоохоронці вирішують питання про запобіжний захід хабарникам у вигляді тримання під вартою. Їм світить до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Хабарництво на сцену. Сьогодні у столичній Малій опері відбудеться прем'єра одразу двох вистав, за основу яких автори взяли українські корупційні скандали. Після київської прем'єри їх повезуть на гастролі українськими містами, а згодом у Молдову. Наші кореспонденти побували на генеральній репетиції. Мій папа ніколи не знав, скільки достатньо дати денег, благодарність врачу, которого мої родители визвали на дом. И тогда он отводил маму в соседнюю комнату и тихонечко так говорил: «Тань, двадцатки хватит, двадцатки хватит». Для Ніни Хижної та Оксани Черкашиної спектакль «Ресторан Україна» біографічний. В основі перформансу їхній власний досвід перетворений на виставу. Монологи, танці та реп – проявище, відоме кожному українцеві. Ми можемо рефлексувати, ми можемо чуттєво до цього підходити. Ну, грубо кажучи, я можу станцювати вам про корупцію. Режисер ресторану «Україна» Дмитро Левицький разом із журналістами дослідив десятки випадків корупції останніх років, аби створити на сцені портрет українського хабарника. Возможно, у нас как-то, ну, наверное, не совсем не так говорят про коррупцию. Вот здесь вот 300 людей может собраться и как бы вместе подумать о том, что такое коррупция и как она съедает нашу страну. Проект «Мистецтво проти корупції» ініціював німецький Гете-інститут. Подібні перформанси разом із кінопоказами та тематичними виставками відбуваються у десятках країн світу. Корупція – це не лише проблема України, це більш глобальна проблема. І в Німеччині це теж проблема. Спектакль «Внутрішнє переконання» – розповідь про корупцію у системі правосуддя. Історії теж реальні. Їх прототипи – суддя Солом'янського суду Києва Олександр Бобровник, якого зловили на хабарі, та Лариса Гольник, яка розглядала корупційний скандал навколо міського голови Полтави. Корупція – це те, що, мені здається, умовно кажучи, український внутрішній фронт, да, це те, з чим ми всі можемо так чи інакше щось робити, да, на свої якісь позиції, в своїх обставинах. Подивитися вистави зможе кожен охочий сьогодні о 19:00 у столичній Малій опері. У жовтні їх зможуть побачити жителі Харкова, Львова та Кишинева. Наталія Савченко, Вадим Ревун, новини телеканал Інтер. Дніпро по коліно. Головна водна артерія України міліє. Привернути увагу ЗМІ та громадськості до проблеми намагаються столичні активісти. Напередодні вони показали, наскільки обміліла колись повноводна річка. Ми дійшли до дна у прямому сенсі цього слова. Води мені трохи вище, ніж по коліно. Ми на середині Дніпра, до берега звідси 170 метрів. Центр Києва в районі набережної. Активісти у гідрокостюмах спокійнісінько прогулюються дном найбільшої річки України. Йде замулення Дніпра, русла Дніпра. Як сталося, що Дніпро змілів настільки, активісти стоп-корупції пояснюють уже на березі. Кажуть, через незаконний видобуток піску. Його без жодних дозвільних документів намивають на продаж ось такі земснаряди. І це мільйонний бізнес. Що таке земснаряд? Якщо в правильних руках, він, звісно, розчищає правильне русло. Якщо ж люди просто заробляють собі гроші на цьому піску, природа эту дырку, да, там 12 метров, она просто затягивает. А когда она затягивает, она берет с берегов. Натомість поліція арештовувати порушників не квапиться, кажуть активісти. Земснаряди працюють і далі, а уздовж русла ріки утворюються нові мілини. Таких тільки в столиці гідробіологи нарахували більш як півсотні. Та на браконьєрстві проблеми Дніпра не закінчуються, додають уже комунальники. Автомойки. Это незаконные врезки черной канализации, извините, фекальной канализации. По речке Либедь у нас более 500 законных и незаконных врезок. Вы представьте себе, сколько всякой нечисти идет в реку Днепр. Разом зі стоками до Дніпра потрапляють фосфати, що спричиняють цвітіння водоростей. Це теж один з факторів обміління Дніпра, кажуть науковці. Пояснюють, очисні споруди зі щоденним надміром побутової хімії у воді просто неспроможні впоратися. Фосфор содержится, к сожалению, в моющих веществах, во всех порошках. И в Западной Европе уже давно отказались от моющих средств, содержащих фосфаты. У нас пока говорят только об этом. Забрудників Дніпра штрафують. Щоправда, штрафи мізерні, та й сплачують далеко не всі. Якщо ситуацію не змінити докорінно, Дніпро широким залишиться лише у творах класиків. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер.
У Чернігові безпритульні собаки наганяють страх на цілий мікрорайон. Тварини нападають на перехожих, лякають дітей. Чи не щотижня лікарі приймають покусаних ними мешканців. Чому комунальники не можуть навести лад у цій ситуації, розбиралися наші кореспонденти. Аллу Доку собака покусала до непритомності. Жінка намагалась врятувати дитину, на яку раптово напав пес. Я йшла от в магазин, заходила, за мною заходив мальчик, десь клас третій. От, і на нього ззаді вцепилася собака, от здесь в ногу. Я швидко собаку попиталася оттолкнути, а його затащила в магазин. От, осмотрели його, у нього були дуже товсті штани, вона їх не прокусила, залишились тільки синяки. Жінка встигла викликати швидку і знепритомніла. Із рваними ранами ноги її привезли до травмпункту. Місцеві мешканці нарікають, що собача зграя, яка оселилась поруч з будинками, непередбачувана і небезпечна. Звісно, страшно. Нападають на дітей, на взрослих нападають. У мене старша дівчинка в школу ходила з-під дому, от в цьому домі живу, вийшла під під'їздом, одразу її покусали. Собаки. Причому неоднократно, вже раза два на нас нападали точно. Про агресивних псів люди регулярно повідомляють поліцію та комунальників. Ті лише розводять руками. Я сьогодні звертався до національної поліції. Вони мені сказали, що вже структура ліквідована, яка займається виловом собак, а вони самі зробити нічого не можуть. Деякі жителі вже в звичаю кажуть, нам потрібно самим стріляти цих собак або їх травити. Понад 9 років служби відлову бродячих чотирилапих у Чернігові немає. Цю роботу виконували зооволонтери. Втім, виловити всіх небезпечних собак їм не під силу. Тож лише радять, як правильно поводитись у разі зустрічі з агресивними тваринами. В первую очередь, если ты не хочешь неприятностей, ты увидел большое скопление собак, если ты их не знаешь, это, то есть, не твои знакомые собаки, лучше их просто обойти, действительно. Ни в коем случае не начинать махать сумками, зонтиками, хватать палки. Собак это, наоборот, привлекает. То есть, если даже она уже побежала, тебя заметила собака и начинает на тебя нападать, к ней стать лицом, в глаза стараться не смотреть, смотреть в сторону, і говорити грубо, жорстко, тобто конкретно таким повелительним тоном. Комунальники ж пояснюють, ліквідували бригаду відлову, бо вони боролись з собаками негуманними методами. Взамін пообіцяли організувати пункт притримки бродячих тварин. Та вже другий рік поспіль все ніяк не добудують. На виконання вимог закону про захист тварин від жорстокого поводження управлінням ЖКХ ведеться будівництво пункту тимчасового утримання тварин, який буде побудований до 1 грудня поточного року. Поки чиновники розводять руками, мешканці мікрорайону разом з волонтерами домовились відловити хоча б ватажка місцевої зграї. Втім, що робити далі з агресивними собаками, не знає ніхто. Ольга Клюєва, Дмитро Дриганов, новини, телеканал Інтер, Чернігів. Далі новини з-за кордону. Щонайменше 32 людини загинули через ураган Марія у Карибському регіоні. Напередодні стихія обрушилася на Пуерто-Ріко, повалено дерева, зруйновано будинки, острів залишився без електрики. Нині буревій суне до Сполучених Штатів. Щоправда, він послабшав до третьої категорії. Швидкість вітру тепер сягає усього лише 200 кілометрів за годину. За словами синоптиків, значної шкоди США стихія не завдасть, утім на південно-східному узбережжі країни очікує шторми. Жертв землетрусу в Мексиці побільшало до 286. У столиці Мехіко та в інших постраждалих містах чимало руйнувань. Поранено майже 2000 людей. Рятувальники далі розбирають завали. Нагадаю, 19 вересня в центрі країни стався землетрус магнітудою 7.1. Серед загиблих понад 20 дітей. В аеропорту Стамбула сталася авіакатастрофа. Приватний літак прямував до Кіпру, але одразу після злету екіпаж виявив технічну несправність і спробував повернутися назад. Під час приземлення і сталася трагедія. Командир екіпажу загинув, 4 людини одержали травми. Дональд Трамп підписав нові санкції проти КНДР. Обмеження стосуються тих галузей північнокорейської економіки, з яких фінансують ядерні випробування. Це, зокрема, текстильна і рибна промисловість. Санкції також торкнуться приватних осіб, компаній, банків, які торгують із Пхеньяном, а ще судновласників, чиї кораблі заходять у порти КНДР. Ядерна зброя Північної Кореї є великою загрозою для миру та безпеки у всьому світі. І фінансування цього кримінального злочинного режиму неприпустиме.
У відповідь на слова Трампа Північна Корея заявила, що може провести нове випробування водневої бомби у Тихому океані. Нагадаю, 3 вересня Пхеньян оголосив про успішне тестування бомби, яку можна встановити на міжконтинентальну балістичну ракету. Це вже 6-й ядерний вибух КНДР від початку року. Депутати молдовського парламенту збирають підписи за імпічмент президенту Ігорю Додону. Ініціаторами виступили члени ліберальної партії. Аби зареєструвати законопроект про початок процедури імпічменту, необхідні підписи 34 депутатів зі 101. Ліберали невдоволені тим, що, цитую, «Додон продовжує просувати в Молдові інтереси Росії». Останньою краплею стала відмова президента відправляти молдовських військовиків на міжнародний вишкіл. Нагадаю, 5 вересня Додон заборонив воякам брати участь у навчанні Rapid Trident 2017 в Україні. Утім, вони його не послухалися і все ж таки приїхали. Слідом за Морганом Фріменом про російське втручання в американські вибори заговорив Марк Цукерберг. За словами засновника Facebook, його команда підтвердила активність фейкових акаунтів, створених росіянами, які під час президентської кампанії поширювали політичну рекламу. Отриману інформацію передадуть відповідним службам, які розслідують втручання росіян у вибори 2016 року. У світі завжди будуть погані, брехливі люди, і ми не можемо запобігти втручанням в усі уряди усіх країн. Але ми можемо зробити це складнішим, набагато складнішим. І це те, на чому ми збираємося сконцентруватися. Страви високої кухні за ґрат. У Колумбії неабиякої популярності зажив ресторан, де і кухарями, і офіціантами працюють лише в'язні. Чим вабить відвідувачів таке незвичне місце, дивіться далі в сюжеті. Залізні грати не дають жінкам забути, що насамперед вони в'язні, а вже потім кухарі. Ці колумбійки засуджені за хуліганство, крадіжки та навіть вбивства. Я дякую Всевишньому за наданий мені другий шанс. Ув'язнених вважають непридатними для життя у суспільстві. Тож, працюючи тут, ми показуємо, що можемо бути корисними. До кухні ув'язнених допустили лише після тривалого навчання. Щодня 170 жінок опановували тонкощі високої кухні під керівництвом видатних колумбійських кулінарів. Лише 20 із них продемонстрували особливі здібності. Їх і відібрали для роботи в ресторані. Засуджені за вбивство до людей не виходять. А ось такі, як Карен, працюють офіціантками. Вона потрапила до тюрми за шантаж. Робота тут дуже відволікає від нашої реальності. На деякий час забуваю, що насправді живеш у в'язниці. Ми багато чого навчилися і сподіваємося працювати у ресторанах або навіть відкрити свою справу. Звісно, коли вийдемо на волю. На брак відвідувачів тут не скаржиться. Ресторан стає дедалі популярнішим. І не лише завдяки незвичному персоналові, але й через гарну якість страв високої кухні. Тут смачно і не надто дорого, тож гості обов'язково повертаються. Це вкрай незвичне місце, але мені тут дуже подобається. Особливо надихає, що ці дівчата не здаються. І нехай вони у минулому оступилися, завжди є другий шанс. Ресторан «В'язень» вже став однією із цікавинок міста, а для його працівників робота тут не лише приносить задоволення, але й пришвидшує їх повернення на волю. Термін ув'язнення зменшується на один день за кожен день, проведений на кухні. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер». У Римі виставили на огляд найбільшу роботу Пабло Пікассо. Це сценічна декорація до балету «Парад», яку митець виготовив 1917 року. Полотно завширшки 17 метрів, заввишки 11. Зазвичай його зберігають згорнутим у паризькому центрі Помпіду. І публіці показують украй рідко. Для балету «Парад» Пікассо також виготовив авангардні костюми в стилі кубізму. Зокрема, для одного з головних героїв – людини Хмарочоса. Це дійсно одна з наймонументальніших робіт Пікассо, а також вона демонструє те, що ми називаємо поверненням до порядку художника. Це його повернення від досить тривалого періоду кубізму до фігуративного мистецтва. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде, як завжди, в ефірі о 17:40. Побачимось і вдалої п'ятниці.